Коломийська поетеса Надія Кмецюк у період карантину пише вірші, де вірить у майбутнє та просить вищі сили допомогти людям здолати недугу. Надія, як ніхто, знає, що таке обмеження та перебування в ізоляції, адже все життя через складну хворобу прикута до ліжка. Поезія – то її єдина розрада та зв'язок із людьми. Тому поетеса просить читати її вірші та поширювати інтернетом, аби поетичні рядки розліталися світом, підтримуючи людей. А до своїх шанувальників звертається з ось такими словами. «Я дуже добре знаю, який безцінний скарб життя. Знаю, як це бачити надію і мольбу в очах найрідніших, найдорожчих. Тому заради життя я віддаю людям моє слово». Молитву до Бога. Весняне небо над Парижем. В зажурі найгарніша з веж. Паризький хлопчику, ти вижив, ти будеш жити, ти не вмреш. Твої батьки були у горі, а мама захворіла теж. До Богоматері в соборі, коли одужаєш, прийдеш. Промовиш серденьком молитву, тепло відчуєш голубе. І заповіт матусі – жити. Нехай Господь хранить тебе. Побачиш добрі очі мами, вона всміхалась, як весна. Печальний подзвін небесами, яка ж жорстока ця війна. Жалобний подзвін над Мадридом, в тривозі Лондон і Берлін. Нью-Йорк і Рим ридають ритма, страшна війна на всій землі. Війна без пострілів, без крові, герої – медики. І він – людиноненависний ковід в короні смертоносних війн. Безстрашні, мужні, безборонні герої-медики, бійці. І він, о жах в лячній короні, узяв все людство під приціл. Від болісних утрат і загрози ще не оговтався ухань. І плаче світ, і лються сльози, молінь, благань, тяжких зітхань. Єрусалим. Мілан, Варшава, там зойки, стогони щодня, скількох накрив посмертний саван, скількох оплакує рідня. Венеція, Брюссель, Женева гортають книгу співчуття, лунає подзвін, плач до неба, який безцінний скарб життя. Радіти б цим Господнім даром, зривається безсилий крик, там, де сніги Кіліманджаро, де сонця чорний материк. Країни пальм, тюльпанів, кленів здригнулись і відчули страх. Війна, горять, болять легені, надія і мольба в очах. Весняні Київ, Відень, Прага, заплакав змучений дзвонар. В душі і серці біль та спрага. Яка ж цинічна ця війна. Ніхто коханих не поверне. Родинам щастя, радість, сміх. А там, де Ріо, де Женейро, Спаситель обіймає всіх. Ти знаєш біль цей Коломиї, ти плачеш, коли плаче світ. Бог з нами всюди, там, де ми є, наш український дух і цвіт. Сумує, плаче Україна, страждає, молиться Ісус. Я преклоню свої коліна, заплачу гірко, помолюсь. Хай в час запеклого двобою, трагічний для планети час, розп'ятий болем і журбою, воскреслий Бог врятує нас.